Вітаю вас, з вами найжіночніше ток-шоу 3G плюс М та я Катя Лунгум. Якщо ви хочете щось обговорити, ідіть до чоловіка. Якщо ви хочете щось реально зробити, ідіть до жінки. Так висловила 71-й прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер. Тому сьогодні ми піднімаємо цю тему і поговоримо про гендерну рівність жінок у політиці та жінок-лідерів з нашими гостями. Знайомимось. Ольга Ковальова-Алокілі, кандидатка на посаду міського голови міста Кропивницького, банкір. Доброго дня. Ангеліна Гончарова, корпоративний банкір та фінансовий консультант. Та Юлія Дубина, кандидатка на посаду депутата міської ради міста Кропивницького, громадська та державна діячка. Вітаю. Зазвичай у суспільстві кажуть, що на сучасному рівні жінки сильніші за чоловіків. А якщо це проявляється на політичній арені, на соціальному рівні, то це велика сила. І хочу я одразу розпочати з найболючішого питання, як на мене, як на наших містян і не тільки, про квоти. Одразу хочу наголосити за статистику за 2019 рік, за соціологічними дослідженнями, запровадження гендерних квот для збільшення кількості жінок у парламенті підтримують, увага, 61% українців. Тобто цифра не мала. І за останніми даними, в парламенті 9-го скликання більше 20% жінок було. Але дозволяється не більше 30% жінок. Не знаю, справедливо це чи ні, якщо ми бачимо на такі цифри. І одразу запитання. Гендерні квоти – це крок уперед чи все ж таки дискримінація? Ну, по-перше, дуже добре, що у нас на сьогодні Верховна Рада вперше має таке високе представництво жінок у Верховній Раді. Це така, знаєте, малесенька перемога на правильному шляху. Але це тільки перші кроки. Звісно, той факт, що ввели ці квоти, які змусять чоловіків вже відкрити двері в велику політику для жінок, з одного боку це добре, тому що якщо вони раніше не відчиняли ці двері, то зараз вони змушені будуть це зробити. Добре це чи погано? Для того, щоб зрушити з місця це питання, то добре. Тому що всі зміни треба робити революційним шляхом, якщо ми хочемо їх швидко зробити. Да? Тому таке рішення, воно дозволяє швидко збільшити кількість жінок у політиці. Навіть на виборах, які будуть 25 жовтня на місцевих виборах. Вперше чоловіки, формуючи списки кандидатів в депутати різних рівнів, задумалися, що нам же ж треба тепер і жінок. Якщо раніше вони не змушені були цим питанням задаватися, то зараз так. Тому жінок в політиці дедалі буде більше, це правда. З другого боку, 30% і не більше. Звичайно, що це трохи, мабуть, якось обурює. Маловато. Бо, а якщо більше, то що? Це вони так бояться жінок, що вони таку квоту виставили, і що більше ні, дівчата, більше нам що конкурують. Конкурують, тому що дійсно, як ви сказали, на сьогодні жінка лідер, лідерка, вона достатньо сильна, принципова і здатна піднімати ті питання, які чоловіки традиційно, історично або так склалося, не піднімали. Тому 30% на сьогодні квота, нехай така поки що буде. Поки що, нехай вони, слово поки нехай що. Вони звикнуть до взагалі присутності жінок в політиці. А далі буде видно. Ну, якщо вже говорити про рівність, то має бути як мінімум 50%, да? Якщо ми вже говоримо про рівність. Тоді... А мені здається, можливо, чоловіки не готові до цієї рівності. Тому то Ольга правильно сказала, що це є такий перший крок, такий, ну, на мій погляд, дуже вдалий, влучний крок. Давно вже пора, щоб жінки йшли в політику. І вони туди і раніше йшли, а зараз будуть йти ще більш активно. Жінки-лідерки, коли вони виділяються поміж основної маси жінок, показуючи свою в чомусь неперевершеність, скажімо так,
це дуже рідко зустрічається. Тому нас приймають трохи таких, знаєте, інколи точно, що конкуренток до відповідності до чоловічого роду. А взагалі, ви говорили там, чи дискримінація, чи кроку вперед. Звісно, це кроку вперед. Однозначно. Хотілося б бачити набагато більше жіночок наших, тому що раніше чоловіки як вважали, що жінка повинна сидіти вдома, бути домашньою такою домогосподарочкою, доглядати за дітьми, бути такою, ну, робити всю домашню роботу. І жінка реально не чоловік що робив? Її забезпечував, тому що він хто? Годувальник. Угу. Да. Тому так, і в принципі, що можна додати, що 25 жовтня 45-го року була організована Організація Об'єднаних Націй. І саме через 50 років, лише через 50 років 95-го року була проведена четверта конференція ООН, яку назвали Пекінською конференцією, на якій було прийнято саме дані цікаві і відповідні принципи щодо жінок. Та дата є рубіжною для того, щоб дати жінкам відстоювання своїх прав у майбутньому. Тобто вже пройшло з того моменту фактично 75 років, і ми досі працюємо і продовжуємо працювати над цими питаннями, де жінка бореться, продовжує боротися за свої права. Жінка-політик, що вона може внести у цю сферу? Нові орієнтири, нову проблематику, показати те, що може не показати чоловік-політик. Як гадаєте, пані Олю? Ну, звісно, знаєте, як жінка, ідучи вулицями нашого міста, мабуть, що бачу по-жіночому, да, де можна покращуватися і де точно треба зробити наше місто більш затишним. Зараз ви можете побачити в наступному сюжеті. Ми прогулювались по нашому місту з пані Олею і пофантазували на тему майбутнього, що можна змінити з приводу діток, озеленення і як можна наше місто покращити. Знаєте, питання у лоба. Ви вважаєте себе прогресивною людиною? І якщо ви будете у кріслі мера, ви будете цією людиною? Звичайно. Не те, що я себе вважаю, я такою є однозначно. І це перевірено часом і ділами. Я була в декретній відпустці, а я завжди люблю багато справ робити. І мені скучно, тому що трошки законсервувала, трошки з дитиною позаймалася і так далі. І тоді мене обрали управдомом. Знаєте, такі раніше посади були. Да? Я в них питаю, чого би вам хотілося? Однозначно вони сказали, ремонт під'їздів, бо під'їзд був дуже страшний. Лічильник тепловий в підвал поставити і кодові замки на будинок. Це така була їх мрія. І я їм сказала, я це зроблю. Ну як може 26-річна дитина, дівчина це зробити? Ще й матуся маленька, з маленькою дитиною. І як я це зробила? Я пішла в КРЕП і кажу, ремонт під'їздів однозначно треба зробити. Відговорка була, що грошей нема, ми це все знаємо. Да? Я їм кажу, дивіться, от є в будинку люди, у яких є заборгованість по комунальним платежам, правда? Але в них є. О, давайте, я вам розкажу таку історію, ви зрозумієте. Угу. Ті люди, які мали заборгованість по комунальній платі, хтось 200 гривень, хтось 300, ми зробили договори, уклали і зробили такий взаєморозрахунок. Таким чином ми коштом заборгованості зробили ремонт в під'їздах і зробили цю взаємозаборгованість. Таким чином заборгованість за комунальні послуги перед КРЕПом зменшилася, а ми отримали натомість ремонт у під'їздах. Потім пішли кодові замки в під'їзд, двері ми міняли. І дійсно, коли ти гуртуєш людей навколо великої справи, то люди включаються.
Спочатку вони не вірили, що це взагалі можливо, але коли ми в першому під'їзді таки зробили ремонт, то підключилися інші під'їзди. На сьогоднішній день чому таке рішення прийшло йти балотуватися в мери міста? Тому що, знаючи і маючи вже на сьогоднішній досвід управлінський значний у системних організаціях, я точно маю візію і бачення того, яким може бути місто через 5 років. Проблема величезна того, що в місті молодь не бачить своє майбутнє і вони не планують своє майбутнє з нашим містом. На жаль, це величезна проблема. 18 серпня була презентація нового проєкту інноваційного «Безпечний освітній простір». У мобільному додатку буде синергія між адміністрацією школи, учнями, батьками і навіть мером. Всі можуть бачити в онлайн-режимі і закупівлі, і стан шкільного харчування. Батьки можуть замовляти харчування для своєї дитини, і це вони будуть відмічати в мобільному додатку, в один клік оплачувати, наприклад. Буде автоматично надходити на кухню, школу кількість дітей, які харчуються в цей день. Автоматом буде йти до постачальників продуктів харчування інформація, скільки ж треба сьогодні продуктів відповідно до замовлення. Там абсолютно руйнується багаторічна система корупційна. Тільки хотіла про це сказати. Да. Ви хочете, щоб за допомогою цій IT-платформі корупційна схема була... Вона руйнується абсолютно. І все було прозоро. Вивільняється і економиться дуже багато коштів міського бюджету. Як зробити так, щоб молодь не була пасивною, щоб вона казала те, що вона думає? Щоб чи у вас плануються якісь молодіжні програми, кредитування бізнесу, кредитування житла, тому що це зараз є найбільшою проблемою. Молодь не може собі дозволити купити житло, не може собі дозволити знайти ту роботу, яка їм потрібна. Що з цим робити? Абсолютно вірно ви кажете, тому що те, про що я щойно розповіла, це ж перший крок. А що далі? А що далі? А як вам така ідея, щоб, наприклад, отримати інноваційну освіту можна було, не виїжджаючи з Кропивницького, і отримати диплом якогось передового вузу, вишу, але навчаючись в Кропивницькому. Ну, по-перше, ці платформи на базі наших вишів. По-друге, віддати житло, таке, знаєте, соціальне молодим людям, відремонтувати, можливо, ті ж самі гуртожитки. Да? Третє, однозначно побудувати інфраструктуру в місті, щоб це місто було затишним, приємним для проживання. І четверте, дати можливість молодим людям реалізовуватися в бізнесі, мати робоче місце. Я бачу мою задачу і нашої команди створити такі умови в місті, таку підтримку для стартапів, щоб ось тут, в нашому місті, де ми побудуємо комфортну інфраструктуру, людина могла отримати середню освіту в комфортних умовах, мати можливість, не виїжджаючи навіть, отримати якогось передового вуза класну спеціальність і паралельно з такими ж однодумцями, як і він сам, створити власну справу. На сьогоднішній день уже президент України, сьогоднішній уряд започаткував, ми знаємо про програми кредитування, в тому числі стартапів 5-7-9. Да, можливо, вона ще не працює, але моя задача, як екс-банкіра-економіста, точно посприяти і створити такий прямо, знаєте, офіс підтримки для молодого підприємництва. Йдемо. Знаєте, наостанок хочу що сказати. Нещодавно прочитала такий коментар, хтось написав, що вона там заробила в своєму житті, чи що вона там вміє. Хочу сказати, що дякувати моїм роботодавцям, в мене завжди була офіційна висока заробітна плата. Звісно, вона поступово зростала, але
Мій дохід за минулий рік, наприклад, це сотні тисяч гривень. А чи мотивують мене сьогодні гроші? Ні. Мене дуже змотивує і мотивує завжди змінювати простір навколо себе. На сьогодні я бачу реальні шляхи, як покращити життя в нашому маленькому, прекрасному місті, який колись називали маленьким Парижем. І я хочу, щоб так само, як я ці 20 років отримувала білу, достойну заробітну плату, офіційну, в мене ніколи не було неофіційних доходів, і я себе гідно могла всі ці 20 років почувати, то я хочу, щоб кожен мешканець міста мав достойний рівень заробітної плати. І вчителі, і медики, шана їм, і уклін за їхню працю. Рівень оплати праці їх повинен бути достойний. І пенсіонери, і молодь мала можливість працювати. Тому в мене така мрія, щоб кожен себе міг почувати гідно, отримуючи гідну винагороду за свою роботу і мати цю роботу. І не виїжджати не за кордон на заробітки, і навіть до інших областей. І точно ми в центрі міста, в центрі України, перепрошую, маємо таку можливість створити такий хаб інноваційний, да, куди не тільки наша молодь буде хотіти залишатися, а ще й будуть хотіти їхати з сусідніх областей. Така в мене є мрія, я так хочу. Оскільки жінка, вона більше спілкується з дітьми, ну так традиційно сталося, то вона більше чує про те, як би зробити місто, територію комфортнішою для дітей, для майбутніх поколінь. Тому що завжди жінка думає про майбутнє покоління. І тому, звичайно, питання, а де ж гратися дітям, де їм збиратися, де їм спілкуватися, в якому просторі вони навчаються, як це можна покращити. То саме ці питання, вони більше піднімаються жінками, аніж чоловіками. Жінка якраз може в політику привнести такі свої нові орієнтири, да, такі більш жіночі, підняти ту проблематику, яка чоловікам в силу того, що чоловіки, вони взагалі інші, да, вони просто на деякі питання не приділяють їм уваги. Тому але чому? Хоча є помічники, є містяни, які говорять, ось це проблема, давайте на це звернемо увагу. Ну, тому що вони чоловіки. Жінкам деякі питання, вони є ближчими. Тому що, ну, це психологія, мабуть, така. Є жіноча психологія, є чоловіча психологія. Я не можу сказати, що чоловіки, вони не зважають взагалі на те, що відбувається в місті. Вони теж багато роблять, але жінки, вони по-іншому все відчувають. Мабуть, вони більш рутинно, більш і також і відповідально, і цілеспрямовано, більш підходять такий в них підхід, достатньо також і жорсткий, якщо жінка вже потрапляє саме туди. Тому чоловіки, я думаю, що саме так і наймають нас, в тому числі і на роботи, так, на певні беруть заступники, тому що жінка більш вона контролює. Так, і буквально всі соціальні питання. Хто у нас по соціальним питанням? Взагалі-то це жінки. А можна ще додати? От я зараз згадала, а як в моїй родині? Батько заробив гроші, приніс, віддав мамі. Чому? Тому що тільки матуся може раціонально розпланувати, що купити дітям нове, що купити в будинок, як витратити раціонально на харчування, зробити запаси. Правда? Тому що думати не тільки про сьогоднішній день, а ще й про завтрашній. То в багатьох сім'ях саме жінка планує сімейний бюджет. Бо якщо це довірити чоловікові, я знаю, що моя мама не довіряє цю справу татові, щоб він йшов на базар, скуплявся, правда? Бо він купить мало, витратить багато. Так. То якщо за ці самі кошти піде мама, то вона точно зробить правильні витрати цього сімейного бюджету. Можливо, все-таки ось оцю раціональність і правильне витрачання коштів платників податків бюджету, можливо, у жінки, на моє переконання, може вдатися більш раціональним і правильним, і ефективним. Чи тільки амбітна жінка може досягти успіху у політиці, як ви гадаєте? Ну, і досягти нових вершин?
Ну, на мій погляд, саме так. Тільки амбіційна людина може взагалі досягати успіху в будь-якій сфері. Не лише в політиці, а й в економіці, в управлінні, в будь-якій сфері життя може досягати успіху. Вона має бути таким лідером, організатором, мати ділові якості, харизму, якщо вже так говорити відверто. Тому що жінці потрібно, ну, чоловікам, я вважаю, трохи простіше, тому що якось так звично, що чоловіки, вони керівники, да? Вони займають керівні посади, їх просувають. А жінці для того, щоб досягти, да, вершин, там, потрібна, ну, така от харизма і ділова хватка. Звісно, не всі жінки можуть дозволити собі бути такими амбітними, ставити відповідні цілі, йти до них. Не всі. Ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що, Юля каже, не всі, тому що насправді у жінок дуже широкий фокус. Вона і мати, вона ж і берегиня домашнього вогнища, да? Вона і організовує побут. І коли така жінка хоче іще зробити кар'єру, то, звісно, скільки енергії і зусиль треба докладати. Тому, звісно, цілеспрямована лідерка і амбіційна жінка може все встигати. Просто тут треба для себе поставити таку ціль і до неї йти. Тим паче, що на сьогоднішній день вже, слава Богу, є дуже багато домашніх гаджетів, да? І ті, що допомагають жінці швидше справлятися з хатніми роботами. Тому на сьогоднішній день жінка може і має право реалізуватися не тільки як домашня господиня, а все-таки йти робити кар'єру. І якщо вона якщо вона відчуває свій поклик в політиці, то значить треба йти туди. Якщо вона відчуває поклик, але вона повинна все ж таки мати кваліфікацію, розуміти щось у політиці, адже це найголовніше. Ви знаєте, на сьогоднішній день світ так швидко змінюється, і виклики все нові і нові приходять такі, що отой старий досвід, він вже часто і не допомагає, а навіть заважає. Тому що на сьогоднішній день, на мій погляд, дуже важлива компетенція лідера будь-якого, жінки чи чоловіка – це швидко реагувати на нові виклики і вміти їх приймати, проходити. Політичний досвід може бути дуже величезний, але на нові виклики такий політик реагувати не здатен. Він не може опертися на свій історичний досвід. Да? То сьогодні треба та людина, яка вміє швидко приймати рішення, швидко формувати команди, приймати і проходити це. І, мені здається, не боятися цих нових викликів. Точно не боятися. Знаєте, мені завжди подобається, я привожу приклад, дмухають вітри сильні. Що вперше приходить такому міцному управлінцю, да, що треба побудувати захисну стіну і захиститися від цього вітру? Так, чоловік би міркував, тому що в нього така психологія, що треба захиститися. Яка в мене думка при цьому виникає? Вітер, сильний вітер, супер, що ми можемо зробити? Я думаю, класно було б побудувати вітряк, вітрову електростанцію. А ще краще побудувати човен з великим вітрилом, тому що, слава Богу, такий вітер дмухає, що ми би так швидко не рухались. І тільки дякуючи цьому вітру, ми зараз швидко попливемо, да? Ось які думки виникають в мене. Тому ось я вам привела різницю між досвідом і новим підходом мислення. Закордонні журналісти та міжнародні дослідження свідчать про те, зараз увага, мене прям це дуже здивувало, що рівень корупції зменшується саме завдяки жінкам-політикам, адже вони є менш вразливими до корупційних дій порівняно з чоловіками-депутатами. Ваша думка? Ну, я думаю, що ми погодимось з міжнародними дослідженнями, тому що по нашим відчуттям це є точнісінька правда. Мабуть, можливо, це є причиною того, що
нас чомусь туди так дуже не пускають. Да? Може таке бути? Може. Є такі підозри, так? Да? Як ви гадаєте? Думаю, що так. Тому що саме з цього моменту розпочинається, мабуть, саме найголовніше, що можна взагалі очертити. Тому що жінка, вона яка? У питаннях більш так і відповідальна. Вона робить певні питання, піднімає проблему, більш розставляє все по певним графам, по своїм місцям. Чоловіки, ну в принципі, жінка може робити декілька справ одночасно, це і це чоловікам усім, ну. Не перепадає саме це, тому що в нас якась така цікава у нас психологічна особливість, що ми можемо все. Жінка більш раціональна, вона більш схильна до контролю, тому що на ній є сім'я, на ній діти, сімейний бюджет, як вже тут говорили. Угу. Тому я думаю, що в політиці жінці саме місце. Кожна з вас досягла значних успіхів у банківській сфері. Хоча багато хто вважає, що банківська справа – це… Ну, давайте будемо відвертими, чоловіча начебто справа. Як вам це вдалося? І чи все ж таки є ця сама, чи існує дискредитація жінок-лідерів? Як ви вважаєте? Ну, у банківській системі вже жінка-керівниця з'являється все частіше. Але, як правильно сказала Ангеліна, жінкам доводиться доводити своє право очолювати установу, да? Тому вона повинна докладати більше зусиль, аніж її почули, її побачили. А можна я проб'ю? Да. Чому доводити? Жінкам не вірять, що вони здатні на рішучі кроки? Вірять, але так, як сталося історично, що жінка, вона і народжує дітей, і виховує дітей, контролює побут домашній, то завжди так вважалося, що у неї є чим займатися по життю, да, що керувати – це чоловіча справа. Ну, так сталося історично. Угу. Завжди на співбесідах раніше молодих спеціалістів питали, ви заміжня, чи збираєтеся ви в декретну відпустку? Так, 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 я щоби, знаю. Да? Правда, дівчата? Ну, так, є таке. І тоді зразу десь… Галочка ставиться, просувати по кар'єрних сходах чи не просувати. Чи готова жінка повністю віддати да. себе цій професії? Тому таких питань не виникає, коли беруть чоловіка. На нього дивляться, якщо він трішечки так харизматичний і нібито проявляє себе в роботі, то можна сміливо його по сходах просовувати. Тобто про жінку так не думають. Їй треба довести те, що вона може все встигати. Наша така жіноча особливість, що ми дійсно можемо робити кілька справ одночасно. Це правда. Жіноча така… доля – доводити, що ми чогось варті, ми вміємо. Я хочу сказати, що я такої дискримінації прямо я не відчувала, коли я будувала свою кар'єру і йшла по кар'єрних сходах. Але насправді потрібно поставити перед собою ціль, дійсно, якісно виконувати свою роботу, бути гарним організатором, мати лідерські якості організаторські. І тоді все вийде. Але, звісно, так, чоловікам, я вважаю, що простіше. Трошечки легше. Трошки легше, так. А, до речі, от як жінка-політик повинна себе поставити серед чоловіків, щоб вони сприймали її на рівні, довіряли їй і знали, що вона, наприклад, керівник? Ну, її… Я не знаю, як так можна себе поставити. Коли жінка компетентна в певних питаннях, вона всіма своїми справами доводить, ну, скажімо так, доводить, тому що вона розуміється на певних питаннях, то почекайте, чому це чоловіки не повинні відповідно ставитися до жіночого полу? Ну, роду, угу. Так? Якось так. Катюша, можу сказати, що в діловому світі, до речі, там цінуються якості. Якщо ти людина слова, дотримуєшся його. Якщо ти людина справи, не тільки розмовляєш, а можеш довести це справами, то незалежно від того, жінка це чи чоловік, буде авторитет, увага і відповідне ставлення. Це правда. Тому в цьому питанні тільки можу всім порадити. По життю йти так, щоб оцей авторитет,
піщинка за піщинкою насипалася, і тоді точно результат буде. Тому що, знаєте, є таке вислів: «Время розбрасувати камні, время собирати». Mm. Да? Тому, коли по життю будуєш кар'єру, то треба будувати не тільки кар'єру, а ще й стосунки з людьми, людські, чесні, нормальні, принципові, відкриті, з позицією. І тоді повага прийде само собою. Її не можна заслужити. Вона, знаєте, як бонус, коли ти так себе поводиш по життю. Чи довіряєте ви жінкам-політикам і чи повинні бути жінки у політиці? Вони повинні цим займатися? Так, звичайно. Жінки більш адекватно реагують на будь-які обставини. І моя думка – так, звичайно. Я довіряю жінкам в політиці, але, ну, на мою думку, повинні бути. Повинні, а чому? Тому що, як то кажуть, куди голова поверне, то так чоловік і зробить. Я думаю, якщо так буде і при владі, якщо жінка скаже, то так воно і буде. Якщо політиці взагалі є місце, то воно має бути спільним і одним, і чоловіком, і жінкам. Ну, то чим мені хуже мужчин? Ну, а чому б і ні? Я, в принципі, за гендерну рівність. Я думаю, що жінки нічим не гірші, ніж чоловіки, а в деяких аспектах навіть і кращі. Вони більш цілеспрямовані, такі сумлінні в деяких моментах, то я думаю, що, ну, жінкам дорогу в політику, щоб було, в принципі, рівноправ'я, десь 50 на 50, тоді воно буде, ну, і цікаво, і конкуренція здорова, вона також дуже позитивна буде в політиці і взагалі. А скажіть, будь ласка, зараз у парламенті квота на жінок-депутатів 30%. На вашу думку, це мало чи багато? На цей момент ходить мало. А чому мало? Але вона збільшується, просто треба подивитися, що історично збільшилося. Ну, порівняно з попередніми роками, може, 25, здається, а зараз 30. Тобто ось є тенденція, і ця тенденція – це вже добре. Должен бути рівні права. Тобто ви за гендерну рівність? Думаю, немало, не багато. Мабуть, якщо так вирішили, значить, це оптимальна якась співвідношення до чогось, якщо так визначили, правильно? Це навіть, я можу сказати, і мало. Бо тому що, якщо так, на мою думку, має бути 50 на 50. А якщо жінка мер або жінка керівниця, ви б довіряли такому, такій людині? Так, звичайно. А чому жінка вам дає довіру? Тому що в мене є матір, в мене є дружина, яким я довіряю. Чому я не маю їм довіряти жінці, якщо вона нормальна жінка? А чому ви готові довіряти жінці, політику жінці, народному депутату? Я не казав, що я їй готовий довіряти. Я готовий довіряти людям, людині конкретній. Якщо за нею стоїть інші люди, які її підтримують, то незалежно від того, хто – вона чи він. Тобто, якщо чоловік умний, розсудительний, робить правильні поступки, рішення, чому за нього не проголосувати? Ну, я думаю, потрібно міняти оці наші стандарти, ще ті радянські, і з кожними виборами цей критерій піднімати. Я думаю, що це замало, ну, але якщо так уже є, то я думаю, і так уже добре. От Ольга говорила про авторитет, що він роками, угу, да, потрібно його так завойовувати. Да. Ну, ми якось все завойовуємо, сьогодні відстоюємо. Всі завойовуємо. Що ж це таке? Да? Да, так сталося. Я хочу додати ще, що насправді якусь частину, велику частину свого життя, да, ми працюємо на репутацію, а потім вже наша репутація працює на нас. І якщо вже людина себе зарекомендувала, як людина слова, відповідальна, чесна, відкрита, прозора, то до неї відповідне вже ставлення. І не має значення, це політика або не політика. І це жінка, і це чоловік. Чоловік. Чи це чоловік. Правда. Да. В цьому у нас є рівність. Це так, правда. Це рівність. Тут немає, тут не треба квоти, що ми довіряємо тільки не більше, ніж 50% жінок. Правда, дівчата? Так. Тут же квот немає. Ні. На людські такі цінності. Як я вже казала на початку нашої програми, що чоловіки бояться сильних жінок. Особливо, коли чоловікам 35-40+, і вони не звикли, можливо, це соціум, можливо, це виховання, тому що раніше усі виховувались більш на патріархальній основі. Можу сказати моє спостереження. Вони бояться сильних жінок. Вони
їм не дуже приємні прямі запитання. Жінка, вона більш відкрита. Я кажу те, що думаю. І те, що відчуваю. Так от, коли я кажу те, що відчуваю, але прямо в очі, це, ви знаєте, інколи їх застає в такий розплох, що вони кажуть, ну ви таке питаєте, кажу, а що я щось не так спитала? Ну, бо раніше чоловік, якби це був в дискусії чоловік, він би так прямо це не запитав. Він би подумав, якось би десь у когось перевірив, але прямих запитань, як на мене, це те, що незручно чоловікам в спілкуванні з жінками. Вірно зазначено, вірно, що саме жінка, вона коли от такими питаннями більш відвертими, і чому вона задає їх? Тому що вона хоче певну проблему дізнатися настільки глибше, найглибше, да? І вирізнити з неї певні позитивні, негативні всі сфери, зрозуміти і вирішити якусь певну реальну проблему. І вона йде, звертається не тільки до жінок, а й до чоловіків. І коли чоловіки хочуть допомогти, вони йдуть на контакт. В більшій мірі вони не допомагають. І взагалі... Я тільки хотіла сказати. Але тут інша тема. Дійсно, коли це командна робота, це є колектив, в якому ти працюєш, банківська система, будь-яка інша сфера діяльності, набагато, велике значення має саме те, як ти підходиш колективно до відповідної проблеми. І з цього і виходить вирішення всіх ситуацій набагато легше, ніж одна. Але хочу зауважити, при спілкуванні з чоловіками вони визнають, що жінки точно потрібні, тому що вони дають новий погляд. Це вони визнають, і ніхто з цим не заперечує, що повинні бути. Тому, я думаю, ця квота, яка є, це початок, ми вже визначилися, да, дівчата? Тому всім точно, дівчатам і жінкам, раджу слухатися, дослухатися до свого внутрішнього. Чого хоче їх душа? І якщо раптом є таке покликання, і вони відчувають, що це їхня стезя, що їм треба йти в політику, на керівні посади, йти вище і далі, то нехай на сьогодні ставлять таку мету і йдуть. Все можливе, абсолютно. Було б треба тільки бажання. Да. Ну, поки поставити не ціль і досягти її. Ну, поки не і не зупинятися. Не зрозумієш таке відчуття, ви знаєте? Тому необхідно. Ну, насправді, я думаю, що всі різні. Комусь це потрібно, а комусь, може, і не потрібно. Хтось хоче просто реалізуватися там в роботі, в сім'ї, в своїй. І це нормально. І це теж нормально. Це ж нормально. Це ніхто не згодний. Всі не можуть бути керівниками і політиками. Відповідне рішення саме для себе. Тому що бачить. Або не бачить в чомусь реалізацію. Тому це особисте питання кожної жінки. Як на мене, в майбутньому квот не повинно взагалі бути. Тому що, а раптом завтра, так чоловіки всіх нас забезпечать, що ми захочемо бути вдома. А вони кажуть, дівчата, йдіть в політику, нам треба квоту 30%, а ми ні-ні-ні. То щоб у нас все-таки була можливість, хочемо ми, значить, нас там буде 35-40%, 50%, 28-14%. Да. Угу. Щоб у нас не було перепон. Бо на сьогоднішній день в оці закриті двері, коли раніше стукалися, угу, то в ту велику політику просто не пускали. То на сьогоднішній день вже двері відчинено. Коли вже вони звикнуться до жінок-політик, страх пройде, квоти ставити більшими. То тоді квоти ставити більше, а потім їх просто прибрати. Вони в майбутньому взагалі, я думаю, приберуться. Так. Ми забули поговорити про емоції жінки-політика. Це вираження особистого «я» чи маніпуляція? Давайте так. Ну, скажу так, особисто про себе скажу. Не маніпулюю. Знаєте, фальшиві емоції, вони ж завжди відчуваються і читаються. Сама правильна, на мій погляд,
поведінка – це бути собою. Це вже перевірено так дуже легко і просто. І дуже в такому діалозі і переговорах досягнути успіху достатньо легко, як на мене. Чи не буває такого, що спілкувався по роботі з кимось, та гірко аж плакати хочеться? Невже такого не бувало? У мене такого ні, чому? А від чого плакати хочеться? Ти ж собою була. Коли не виходить, наприклад, те, що ти хочеш зробити, ну, ти ж і не дають. От ти ж озвучив те, що ти хочеш. Ти доклав максимум зусиль. Виклався на всі 100. То якщо твоя ціль реальна, то ти просто продовжуєш рухатися до неї. Ти отримав один раз ні, нічого страшного, другий раз, третій. Знаєте, в цьому сенсі чоловікам треба позаздрити. Бо якби вони один раз почули ні від жінки, другий раз ні, і потім кажуть, та ні, не моє. Не моє, більше. Да, більше не буду навіть пробувати. То в цьому сенсі чоловікам треба позаздрити. Да, вони йдуть 50 раз ні. Чують, але ж все одно до мети доходять. Да? Тому нам, жінкам, мабуть, цього можна повчитися у чоловіків. Нічого страшного, що один раз не прийняли, не почули. Кажи далі, іди до своєї мети. Тому не зупинятися, вперед. Я завжди веду себе так, як, ну, саме, щоб відчувалося, що це саме я. Тому що мені буде некомфортно, ну, потім перед собою, якщо я щось буду робити, те, що мені неприємне. І те, адже що мені немає. Здається, що і людина відчуває, коли ти з нею спілкуєшся, що є фальш. Однозначно, це ж треба якою актурською майстерністю володіти, да, щоб всі емоції програвати. Це нереально, можна загратися. Тому найкраще бути собою. І в цьому жінка не перевершена, коли вона сама собою, правда? Так. Якщо ти є ти, то ти і спілкуєшся відкрито. І тоді люди вірять, так? Да? То, так, тому ти, що ти це або відчуваєш, є, або не відчуваєш. Так, тому, те, що наприклад, ти говориш. За жінок, які виступають, наприклад, в Верховній Раді України, ну не можна розповідати вірш або читати текст рівно. На щось повинно бути наголошення, на щось повинен бути певний, да, там, акцент, або навіть емоція. Тобто це така справа, яка, ну, повинна відчуватися по певній, ну, що саме жінка взагалі веде. Я думаю, хоч не будуть чоловіки сприймати нашу таку дискусію як якийсь наступ. Наступ? Ні, я хочу їх заспокоїти, що ми йдемо в політику для того, щоб, знаєте, створювати, покращити і доповнити їх. І будувати нове майбутнє. Це точно. Правильно, це сказала. Точно, да. Я дякую вам, шановні пані, за те, що ви знайшли час і завітали. І знаєте, що я хочу вам сказати, що після нашої розмови я повинна пишатися, що в нашій країні є такі лідери, такі жінки, як ви. Кожна з нас особлива, і в цьому наша цінність і привабливість. Не обов'язково бути лідеркою яскравою, політичною, а бути лідеркою в себе в сім'ї, бо кожна жінка лідерка, вона побут організовує, а значить приймає певну відповідальність за те, як виглядає помешкання, що сьогодні буде на вечерю, як одягнути дітей, як підготувати родину до зимівлі. Тому кожна жінка лідерка. Просто масштаби лідерства, вони різні. Да? Тому да, я пишаюся кожною дівчиною і жінкою. Нехай вона буде собою. Це найголовніше. Ну що ж, друзі, ми маємо безліч прикладів, як жінка може досягти будь-яких висот. Адже політика для жінки більше не табу, а чоловіки у цій сфері повинні бути не перепоною, а тільки підтримкою. Експерти ж у свою чергу кажуть, що стереотипне мислення, що жінка не політик, вже давно треба відкинути у сторону давнину і дивитися на позитивний досвід Європи, і брати з них приклад, аби зміни на краще в Україні були точно. Дивіться та коментуйте програму у соціальних мережах, а також на нашому офіційному YouTube-каналі. Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. А з вами було найжіночніше ток-шоу 3G+M. Та я, Катя Лунгул. На все добре. Па-па.